проблема боротьби проти туберкульозу залишається одним із пріоритетних напрямків у сфері охорони здоров'я. Щорічно в нашій державі реєструється близько 30 тисяч хворих. Незважаючи на те, що захворювання є виліковним, кожен шостий пацієнт з туберкульозом помирає. Що ж стосується Хмельницької області, то тут показники захворюваності з кожним роком знижуються. Вище обласного показника 47,7 захворюваності в Ізяславському районі, 79%, Полонський 74,3%, Дережнянський 72,0%, Теофіпольський 70,9%, Поволочиський 69%, Шепетівський 58,1% на 100 тисяч населення. Стабілізовано захворюваність серед дитячого населення. За минулий рік в області на туберкульоз захворіло 10 дітей та 4 підлітки. Єдиним методом раннього виявлення хвороби є туберкулінодіагностика. Проте останні роки кількість вакцинованих дітей на Хмельниччині значно зменшується. Виконання плану туберкулінодіагностики, який ми запланували на 2017 рік, було виконано лише на 76%. І завдяки цьому, можна сказати, і туберкулінодіагностика, обсяг її досяг тільки 64%. Треба сказати, що це невеликий показник, тому що в нас з захворівших дітей майже половину ми виявляємо завдяки туберкулінодіагностиці. Цьогоріч вперше в Україні розпочали впроваджувати комплексний підхід до лікування хворих на туберкульоз. Він включає в себе психологічну допомогу та забезпечення продуктами харчування. Згідно нової системи, ефективною є модель амбулаторного лікування. У центрі такої моделі стоять все ж таки інтереси пацієнта. Людина не ізольована від близьких, вона продовжує працювати, не випадає з соціального життя. На даний момент мережа охоплює клієнтів не лише медикаментозним лікуванням, але й психосоціальною допомогою. Станом на 22 березня Хмельницьким обласним відділенням під супроводом у нас зараз 120 осіб по Хмельницькій області. Загалом зараз у спеціалізованих закладах області на стаціонарному лікуванні перебуває 330 осіб.